Це програма про закони. Я Тетяна Тріщук, вітаю вас. Відповідно до законодавства, особа, яка народилася за кордоном, батьки котрої є громадянами України, має право отримати українське громадянство. Як оформити необхідні документи у такому випадку? Про це сьогодні нам розкажуть фахові юристи компанії «Дудка і партнери». Оформлення українського громадянства для новонароджених дітей, які народились за межами України, здійснюють посольства та консульства України за кордоном, у тому регіоні, де народилася дитина. І можливе щодо осіб, які народжуються від громадян України, що постійно або тимчасово проживають за кордоном. Так, звертаючись в консульство України за кордоном, особа повинна подати документи легального проживання на території іноземної країни та паспорт, що підтверджує українське громадянство одного з батьків. Лише тоді консульська установа розпочне процедуру набуття громадянства. Отже, аби отримати громадянство України для дитини, що народилася за кордоном, одному з батьків слід подати документ, що підтверджує постійне проживання заявника за кордоном, копію паспорта громадянина України, заяву про оформлення набуття особою громадянства України за народженням, копію свідоцтва про народження дитини. Порядок отримання громадянства передбачає звернення в першу чергу з заявою, яка особисто підписується особою, яка її подає, зазначається дата і відповідно додаються всі необхідні документи. Якщо громадянство набувається для новонародженої дитини, то відповідно дані документи подаються батьками даної дитини. В тому випадку, якщо та особа, яка подає документи, має фізичні вади, зокрема по зору, можливо, там інші фізичні вади, то в даному випадку заява може подаватися через уповноваженого представника. Приклади такої заяви розміщені на сайтах дипломатичних установ України, а також у самих консульських установах. Не менш уваги слід звернути і на свідоцтво про народження дитини. Якщо воно отримане за кордоном, то на ньому обов'язково повинен бути поставлений апостиль органами тієї країни, яка його видала. Адже лише при наявності апостиля воно матиме юридичну силу в Україні. Після того, як це свідоцтво про народження буде апостильовано, воно повинно бути належним чином перекладене на українську мову. Зазвичай при всіх консульських установах України діють і перекладачі, які здійснюють переклад, і в тому числі нотаріуси. Після того, як дане свідоцтво про народження буде перекладено на українську мову, прошито відповідно і нотаріально посвідчений переклад, дане свідоцтво про народження фактично набуває чинності і на території України, і в тому числі для консульської установи України. Як тільки всі необхідні документи будуть подані, дипломатична установа протягом місяця повинна прийняти рішення про оформлення набуття громадянства України або ж про відмову у набутті дитиною громадянства. З практики дане рішення приймається на протязі одного дня, якщо всі документи необхідно належним чином зібрані. І за результатами розданої заяви, в тому випадку, коли прийнято позитивне рішення, дитині видається спеціальна довідка про реєстрацію особою громадянином України, яка є документом, який в подальшому дозволяє на території України даній дитині оформляти всі інші необхідні документи. Фактично, з цього моменту свідоцтво про народження закордонне з перекладом та апостилем і дана довідка – це є основні документи, які підтверджують громадянство України. Таким чином, аби дитина, яка народилася за кордоном, отримала українське громадянство, одному з її батьків слід мати паспорт громадянина України та посвідку постійного проживання за кордоном. Як оформити необхідні документи в такому випадку, вам роз'яснили фахівці юридичної компанії «Дудка та партнери» та програма про закони. Усього найкращого і до зустрічі!